Допомагати військовим – це місія кожного українця. Відтак у Хмельницькій школі номер 12 замість звичайних уроків художнього мистецтва учні мають змогу розмальовувати військові гільзи та ящики від боєкомплектів, які потім будуть виставлені на аукціон. Ця ідея поступила від нашого випускника Піменова Дениса. Він нам надав гільзи, надав ящик від боєкомплекту і разом з нашими учнями, вчителями вирішили дати нове життя. Для того, щоб потім використати на аукціонах, для того, щоб кошти давати нашим воїнам-захисникам, які боронять нашу країну. Щоб розмалювати гільзу, одного уроку може бути замало. Це залежить від розміру циліндра. Фарби для створення візерунків зазвичай приносять учні або надають волонтери. Як кажуть вчителі, така робота не викликає труднощів, ба більше стимулює працювати далі. Коли сіла в перший раз, це для мене була вперше така робота, раніше таким не займалась. Але одразу якось рука сама, ну душа, не знаю, і велике бажання допомогти, просто сама рука малювала. Учні школи вже звикли замість звичайного паперу виводити малюнки на холодному металі. Для них це не лише цікавий досвід, а й можливість відчути себе корисними. На мою думку, незважаючи на вік, кожен громадянин України повинен хоч чимось допомагати армії. Це наш обов'язок. Школа не вперше допомагає Збройним силам України. На початку року спільними зусиллями заклад зміг придбати Starlink для захисників. На цьому зупинятися не стали. Тому розмальовані гільзи планують розіграти на масових заходах, щоб зібрати якомога більше коштів на потреби українських захисників. Тетяна Ржеп'янська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».